30 років від дня заснування, 8-й рік в умовах війни з агресором. Сьогодні день українського війська. З червоної зони готові вийти 7 областей і столиця. В жовтих регіонах посилили карантинні норми. В Україні розпочалася ялинкова кампанія. Яке дерево вибрати та скільки доведеться за нього викласти? Новини на Інтері. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Україна відзначає День Збройних Сил. У багатьох містах з нагоди 30-річного ювілею нашого війська відбуваються урочистості. Верховний головнокомандувач сьогодні на святкових заходах у Харкові. Там відбудеться військовий марш. Армійським підрозділам передадуть танки та бронетранспортери. Міністр оборони Олексій Резніков відвідає Одесу, візьме участь у церемонії передання військової техніки, зокрема катерів. Схожі заходи пройдуть також у Львові та в Краматорську на Донеччині. Один ворожий обстріл зафіксували на сході країни минулої доби. Противник вів вогонь у бік Новоселівки на Донеччині з гранатометів та великокаліберних кулеметів. Минулося без втрат. Українські армійці відкривали вогонь у відповідь, повідомили у штабі ООС. Зранку на фронті порушень режиму припинення вогню не було. Водночас минулого тижня під вогнем противника опинилися мирні квартали. Наш воєнкор Руслан Сміщук поспілкувався із тими, хто тримає оборону, і з тими, хто живе по сусідству із війною. Станиця Луганська. Тут пункт пропуску на непідконтрольну територію. І саме по околицях цього міста вдарили ворожі снаряди. Били довго і щільно. Полчаса где-то гарантовано. Ну, вистрілів було, ну не менше, мабуть, 30. Більшість снарядів поцілили по залізничних підприємствах. Одна із мін поранила охоронця. А тут міна влучила в дах барачного будинку. Всередині була власниця. Після обстрілу, розказує її сусідка, жінка все залишила і поїхала геть. Вона сама була в кімнаті, в шифонері спряталася, потім ну, вилізла, нічого не бачить і йшла вже. Ну, ще стріляли тоді, і вона убіжала в підвал. Того ж дня, окрім станиці Луганської, ворог обстріляв позиції поблизу старого Айдара. Приблизна кількість снарядів, це було приблизно 39-40 по кожному населеному пункту. Вогонь вів противник з тимчасово окупованої території. В результаті тисячі людей залишилися без світла. Але є такі фронтові селища, де обстріли не припинялися ніколи. Новоолександрівка – майже знелюднене село під Попасною. Фронт тут проходить так близько, що можна бачити ворожі бліндажі. Тут майже не залишилося мирних жителів. Антоніна Федорівна – одна із останніх. Я бахкаю. Отак хата ходором ходить. І криша вже там протікає. А там завалилося. Бабусі майже 90 років. Разом із 5 котами вона живе у напіврозваленій хаті. Вона і окупацію села пережила, і потім його звільнення. Раніше їй допомагала донька, а потім вона зникла. І старенька залишилася зовсім одна. Оце ж дочка була. Тут жила. А тоді заболіла і поїхала. До дітей, у неї діток на тому. Далеко? У городі. У хаті нема світла ще від початку війни. Тож чи не єдиним джерелом енергії тепла є ось ця груба. Її теж перекосило, коли відвалилася стіна. Та нещодавно її полагодив один із нечисленних сусідів. Ще бабусі допомагають військові харчі, дрова, води принести. Даємо їй продукти, там такі сахар, там крупу, макарони, там рис. Ну, якщо там треба, може, води занести, там хлопці там заходять до калітки. Але родичів, за якими старенька страшно сумує, вони, звісно, замінити не можуть. Лише іноді роблять нестерпне життя трохи легшим. Із зони проведення операції Об'єднаних сил. Руслан Сміщук, Сергій Дубінін та Олег Зубов, телеканал Інтер. Держсекретар США Антоні Блінкен закликав Росію обрати деескалацію та відвести свої війська від українського кордону у випадку нової агресії. США разом з союзниками по НАТО відповість оборонними заходами. А про це глава Держдепу США заявив інтерв'ю шведському телебаченню. За його словами, у разі вторгнення на Росію, окрім військової відповіді, можуть очікувати важкі економічні наслідки, а також кроки, від яких Штати досі утримувалися.
Минулого тижня Блінкен заявив, що США є докази підготовки РФ до масштабного вторгнення в Україну. З нового року загони територіальної оборони, які налічують сотні тисяч бійців, матимуть офіційний статус. Хто це такі, які права та обов'язки матимуть, розкаже Ігор Левонок. Він побував на їхніх зборах. Ранок на околицях Києва збираються люди у військових одностроях зі зброєю. Шикування, невеличка розминка, комплекс вправ з вогневої підготовки. Тепер згадуємо поводження зі зброєю. У людей не цілимось, інструктора можна. Контакт ліворуч. Контакт тил. Ноги дивимося. Контакт тил. Підприємці – прості робітники, айтішники, менеджери і навіть чиновники. Більшість із них – резервісти, контрактники 130-го батальйону Сил територіальної оборони Києва і члени громадської організації «Об'єднання резервістів, ветеранів та інвалідів війни». Хлопці, швидко, швидко і доповідати, що бачите. Перша двійка вперед. Територія покинутого асфальтного заводу під Києвом. Бійці тероборони вчаться відбивати атаку диверсантів. За легендою, група українців потрапила в засідку. На перший погляд, усе це нагадує рухливу гру у війну. Втім, у бойових умовах така ситуація може бути цілком реальною, каже Сергій. Інструктор – чоловік із військовою виправкою. Говорить, його мета – підготувати і тим самим вберегти необстріляних бійців тероборони у сутичках із більш підготовленим супротивником. Якщо дії відпрацьовані, відпрацьована тактика підрозділу на контрзасадні дії, то не завжди засідка стає приговором. З нового року в Україні набуває чинності закон про основи національного опору. Документ закріплює статус сил тероборони, визначає функції і завдання в разі великої війни. Організація підрозділів тероборони покладається на місцеві органи влади по всій Україні. Командування – прерогатива військових. Чисельність контрактників має становити близько 100 тисяч. І це не межа. У нас є близько 200 тисяч добровольців, які готові прийти, стати в ряди Збройних сил. І це також враховується, що в цій кількості є відповідна кількість резервістів, які належать до сил територіальної оборони. Командувач сил тероборони генерал Баргилевич певен, опір агресору в Україні набуде тотального характеру. І для ворога це затяжна війна і неминуча поразка. Якщо вони сюди зайдуть, ну, якщо ми будемо мати змогу, будемо різати їм транспортні шляхи, не давати їм забезпеченням займатися своїх військ. Тобто, ну, я не думаю, що тут буде солодко, точно не буде. Пан Денис у цивільному житті працює архітектором. 5 днів на тиждень, а щовихідних одягає військову форму. В силах територіальної оборони він командує взводом. Готовим слід бути до всього, бо зрештою може настати такий момент, коли мікрофон мені більше не знадобиться. От автомат стане цілком у нагоді. Основою підготовки громадян до національного спротиву є загальновійськовий вишкіл. Саме про це йдеться в новому законі. А отже, як кажуть військові, зберігаємо спокій і порох сухим. Ігор Левонок, Володимир Дєдов, Павло Лисенко, телеканал «Інтер». У Польщі напередодні затримали українців, що допомагали нелегалам перебратися до ЄС з Білорусі. Двоє наших земляків намагалися посприяти мігрантам незаконно перетнути державну межу. Лише за суботу польські прикордонники зупинили понад 40 біженців. Попри суттєве зниження напруги на білорусько-польському кордоні та зменшення кількості утікачів із Близького Сходу та Азії, масові намагання потрапити на територію Євросоюзу тривають. Майже 4,5 тисячі нових випадків ковіду зафіксували в Україні минулої доби. Це найменше за останні 2 місяці. Одужало понад 9 тисяч людей, 239 пацієнтів померло. Найбільше інфікувань у Києві, на Житомирщині та Донеччині повідомили у МОЗі. Одразу 7 областей і столиця готові вийти з червоної зони карантину. За інформацією МОЗу, в цих регіонах зменшується кількість хворих та госпіталізацій. Водночас, нагадаю, сьогодні в жовтих областях посилили карантинні норми. Для відвідування кінотеатрів, фітнес-клубів, ресторанів чи кафе потрібен ковід-сертифікат або негативний тест. До 30 днів скоротили термін дії сертифікатів тих, хто зробив одне щеплення. На тепер повністю вакцинувалися понад 11,5 мільйонів українців, а одну дозу отримала понад третина. Нову мутацію ковіду омікрон виявили вже у всіх континентах у більш як 40 державах. Усе про новий штам готова розказати наша Олена Абрамович.
Новий штам виявили у Південно-Африканській Республіці. Тож країни світу почали одна за одною забороняти поїздки в Південну Африку, а тих, хто звідти прибуває, відправляти на карантин. Загалом за тиждень понад 70 країн різними обмеженнями спробували зупинити омікрон, а в Південно-Африканській Республіці образились. Ці заборони на поїздки до Південної Африки є сумними, несправедливими і ненауковими, враховуючи, що саме наші африканські вчені першими виявили омікрон. Та його вже було не спинити. Польща, Чехія, Шотландія, Португалія, Єгипет, Гонконг, Канада. Загалом до кінця тижня понад 40 країн. Україна ж поки біла пляма на цій мапі. Але кордон для подорожувальників з 8 африканських країн Україна таки вирішила закрити. Та забороною поїздок держави не обмежилися. Почали повертатися до карантинів. У Норвегії після одного із корпоративів виникла підозра про півсотні випадків омікрону. Тож влада повернула масковий режим у столиці і відправила працівників на дистанційку. Посилити заходи вирішили і в Британії. Там людям знову наказали одягнути маски в крамницях і транспорті. Якщо виявиться, що цей різновид не є більш небезпечним за дельту, ми одразу ж скасуємо всі обмеження. А от чи небезпечніший, поки питання. За даними ВООЗ, омікрон хоч і заразний, але не вбивчий. Хоча цей штам і шириться дуже швидко, принаймні перші висновки свідчать про те, що він не є смертельно небезпечним. Додаткові висновки вже оголосили у ВООЗ. Там оприлюднили теорію виникнення омікрону. Ймовірно, він пішов від пацієнта з ослабленим імунітетом, який не вилікувався повністю від ковіду. Тож вірус тривалий час був в організмі людини і мутував. І не просто, а взявши фрагмент генетичного матеріалу вірусу застуди. І саме це може пояснювати його більшу заразність і при цьому легку форму. Але все це поки теорії і остаточної відповіді на те, що ж таке омікрон, нема. І ще одне питання поки без відповіді, чи убезпечує від африканського штаму вакцинація. Попередні висновки науковців – ні. Не убезпечує. Хоча виробники вакцин обіцяють швидко адаптувати препарати. В Єврокомісії наполегливо радять усім таки робити щеплення. Бо навіть якщо омікрон справді виявиться лагідним або ж стійким до вакцин, робити щеплення все одно необхідно. Хоча б тому, що найпоширенішою у Європі досі залишається небезпечна дельта, а від неї вакцинація таки допомагає. Олена Абрамович, Євген Камінський, Європейське бюро телеканалу «Інтер». На Закарпатті досі шукають чоловіка, що заблукав у горах. У суботу троє місцевих жителів вирушили кататися на сніоходах та не повернулися. Зрештою, двом із них вдалося зв'язатися з рятувальниками та повідомити про своє місце перебування. Третю людину шукають. До пошукових робіт залучили 20 рятувальників та техніку, а також волонтерів. Лавина в австрійських Альпах накрила групу лижників. Четверо з них загинули, 11 туристів каталися в районі Твенг у провінції Зальцбург. На людей зійшла снігова стіна 200 метрів завширшки. Розшукати тіла та поранених допомогли спеціальні маячки. Усі жертви – молоді люди, громадяни Австрії. Рятувальники радять бути обережними під час відпустки в горах. Особливо небезпечним називають катання цілинними схилами. США готує дипломатичний бойкот Олімпіади у Китаї. Білий дім оголосить про це вже цього тижня, повідомляє CNN з посиланням на власні джерела в адміністрації Байдена. За їхніми даними, йдеться про повну відсутність американських офіційних осіб на Олімпійських іграх. Таке рішення дасть змогу надіслати Пекіну чіткий сигнал та водночас не позбавити американських спортсменів участі у змаганнях. Раніше спікер Палати представників Конгресу США Ненсі Пелосі закликала лідерів країн бойкотувати Олімпіаду у Китаї на знак протесту проти репресій КНР щодо уйгурів та жителів Тибету. Нагадаю, наступні Олімпійські ігри відбудуться у Китаї з 4 по 20 лютого. Не забувати про мігрантів, закликав світ Папа Римський. Франциск напередодні понтифік вже вдруге відвідав табір біженців на грецькому острові Лесбос. Там нині перебувають близько 2000 нелегалів. Папа розкритикував ідею будівництва стіни від мігрантів, сказав, що паркан та стіни не розв'язують проблем, а зневагу до мігрантів з боку деяких європейських країн назвав крахом цивілізації.
В Індонезії виверження вулкану Семеру перетворило густонаселений район на місто-привід. Попіл укриє вулиці, будівлі та поля. Внаслідок виверження вже загинуло щонайменше 14 осіб. Ще близько сотні отримали травми та опіки. Жителів постраждалого регіону евакуювали. До всього найближчим часом там прогнозують зливи. Це може ускладнити евакуацію. Спочатку мені здалося, що це вибух бомби, але це було несподіване виверження Семеру. Раптом стало темно, ніби вулкан має намір знищити землю. Мої діти попадали довкола, а чоловіка не було. Мені було так страшно, поки я чекала на нього. Але, на щастя, ми всі евакуювалися. В Україні розпочалася щорічна ялинкова кампанія. В лісових господарствах нині гаряча пора. Готують на продаж сосни та ялини. Хвойні спеціально вирощували до новорічних свят. Лише на Волині цими лісовими красунями засадили майже 250 гектарів плантації. Яку ялинку вибрати та скільки доведеться викласти за новорічне деревце, розкажуть мої колеги. Оце ялина звичайна, заготовлена того року. І насіння висівалося ранньою весною в тепличне відділення. Хвойні дерева на Волині вирощують з насінини. У таких розсадниках посадковий матеріал спочатку висівають у теплицях, а згодом висаджують на відкриті плантації. На базовому розсаднику вирощується для новорічних ялинок в основному 7 видів. Це ялина голуба, ялина звичайна, ялиця біла, ялиця одноколірна, ялина канадська. Особливо вибаглива ялина голуба, кажуть лісівники. Вона потребує догляду цілий рік. Бокові бруньки обрізаємо, щоб її сформувати, щоб вона виглядала, мала форму, набирала форму. А це вже плантація посеред лісу. Тут ялина звичайна та сосна. Деревця лісівники теж вирощують на продаж. Коли з'явиться покупець, їх зріжуть та промаркують стрічкою зі штрих-кодом. Ввівши номер бірки, ми можемо побачити, що дана ялинка була вирощена на Волині, а саме в Сокирячівському лісництві. Загалом на Волині майже 250 гектарів плантацій хвойних. І на них майже мільйон новорічних дерев. Нині в області гаряча пора заготівлі. Продавати ялинки тут почали ще з середини листопада. Ми зосереджені на реалізації ялинки в основному на оптових покупців. У нас вартість ялинки, якщо партія понад 101 штуку, це 100 гривень до 1 метра. Понад метр партія так само 101 штука, 128 гривень. Від браконьєрів плантації охороняють цілодобово. На службу вже запустили рейдові групи з лісівників, екологів та поліції. Штраф в розмірі від 510 до 1020 гривень – це для фізичних осіб та для посадових осіб. Сума штрафу буде складати від 2550 гривень до 5100 гривень. Тим, кому зрубаних деревець шкода, лісівники пропонують ялини в горщиках. Різних сортів, висоти і на будь-який гаманець. Є практика, що вона росте в горщику, і потім її можна висадити і в подвір'ї любуватися, скільки захочеш років. Тобто і ялиночка не пошкоджується, ну і дуже зручно в горщиках. Бум на ялинки очікують за 1,5-2 тижні. Лісівники кажуть, цьогоріч готові реалізувати до свят понад 60 тисяч новорічних дерев. Ірина Марків, Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Волинська область. До новорічних свят ще далеко, тим не менш. Курортні міста України вже заповнюють туристи. Де відпочивальників заманюватимуть восьминогом по сицилійській, а де яскравими прикрасами? Дивіться далі в сюжеті. У Львові про підготовку до новорічно-різдвяних свят наразі нічого не нагадує. У центрі міста жодних святкових прикрас. Геть інша атмосфера на знаменитій площі Ринок. Тут постійне відчуття свята і вихідного дня, а ще й ресторатори стараються. Замість того снігу, якого природи не дає, то ми власний зараз на ялиночки повішаємо. Штучний сніг? Звісно. Ну і ялинки штучні. Хочеться вже того настрою, хочеться вже свят. Зимового шарму намагаються додати ковзанкою, але через теплу погоду вода не замерзає. Готуються до свят і місцеві шеф-кухарі. У нас так само буде і котя, яка дається на святвечір. Крім цього, пампухи, які ми завжди гостей пригощаємо. Офіційно у Львові новорічні свята розпочнуться 19 грудня, в день Святого Миколая. Тоді традиційно у центрі міста запалять головну ялинку. Будинки, кав'ярні та ресторації виблискуватимуть різноманітними прикрасами, а вулиці перетворяться у неймовірну світлову казку. До Львова приїдуть тисячі туристів.
Але ж не Львовом єдиним. Я вирішила поїхати у найбільш безпечне містечко України. А це місто Моршин відоме на всю Україну тим, що тут вакцинували майже усе населення. Тож ковідом тут не хворіють. Менше хворих, більше туристів. Про перше повністю вакциноване в Україні місто добре знають навіть за кордоном. Ліліана з чоловіком приїхали із Молдови. Так хорошо, ми поэтому і приїхали. Потому что тут все хорошо у вас, и что можно лечиться и как не заболеть. Лікуються тут водами. Їхній хімічний склад унікальний, допомагає при хворобах травлення, серця і заспокоюють нерви. Мінеральну воду можна спробувати ось тут, у центральному бюветі міста. Все дуже просто. Спочатку оплачуєте за склянку води, а потім вам її наберуть із автомату. Для найменших у місті організували резиденцію Святого Миколая. Ще святкового настрою місцевим та туристам додав сніг. Встали утром і подивилися, яка погода красива. У нас немає такого зараз. І ми сфотографувалися, передали до фотографії, всі, ой, яка красива. Краса навколо – це добре, але голодним турист залишатися не може. Тож без кулінарних витребеньок і свято, не свято. Як і у Львові, моршинські кухарі теж сушать голови над рецептами. Саме в новорічну ніч у нас буде запечений восьминіг з овочами по-сицилійськи. Христина Женко, Юрій Голубінко, телеканал «Інтер», Львів. Вертеп на воді. У Венеційській лагуні розмістили персонажів різдвяних легенд. Марія і Йосипа, маленький Ісус та волхви немов виринають із хвилі Адріатичного моря. У Венеції влаштовують різдвяні сюрпризи заведено здавна. Цього разу відзначився місцевий фермер Франческо Ваціо. Фанерні фігурки розставив так, щоб вони не заважали навігації та під час припливу виглядали, ніби йдуть по воді до набережної італійської перлини. У Мехіко відбувся танцювальний парад, що висміює іспанських колонізаторів. Це традиційне дійство сягає корінням 19 століття, коли Мексика здобула незалежність, а корінні народи заявили про свої права. Нині ж воно перетворилося на маскарад із веселими танцями та співами. Через пандемію торік святкування були дуже скромними. Нині ж тисячі людей вишикувалися вздовж вулиць, щоб привітати танцюристів, які з'їхалися з різних куточків країни. Мільйони метеликів у заповідному лісі. На зимівлю до Мексики злетілися денаїди, або, як їх ще називають, метелики-монархи. Щоб потрапити саме до цих ділянок сосняку, вони долають тисячі кілометрів. Як їм це вдається та як мексиканська влада оберігає дивовижних комах, розповість Ольга Жудецька. Секунда, і мільйони невагомих крил здіймаються у повітря. Метелики-монархи, що нещодавно прилетіли з далекої небезпечної мандрівки, мостяться на зимівлю. Щороку на межі зими й осені до 15 мільйонів цих незвичайних комах злітається на певні ділянки соснового лісу в мексиканському штаті Мічоакан. Відстань, яку для цього долають, годі й уявити. До 5000 кілометрів з півночі США та Канади. У Мексиці на них чекають. Територію, яку вподобали метелики, оголошено національним заповідником. І останні роки, через пандемію, були дуже сприятливими для монархів. Те, що люди тривалий час перебували вдома, загалом добре позначилося на екосистемі. Території явно відновилися. І це, вочевидь, допомогло вберегти місця зимової сплячки метеликів. Дивовижне видовище, коли вкриті метеликами дерева радше нагадують квітучий сад, приваблює туристів. Однак відвідування заповідника обмежено. Аби не турбувати залітних гостей, яким потрібно заощаджувати енергію, щоб пережити зиму, розмовляти тут дозволено лише пошепки. Вражені туристи обережно пробираються стежками і насолоджуються кожною миттю єднання з природою. Це справді неймовірно – відчути трепотіння крил, коливання повітря, ліс, аромати природи, політ метеликів. Це дуже особливе відчуття. Тут почуваєшся вільним, тут геть інші відчуття, ніж коли ти просто виходиш на двір, поглинутий повсякденними справами. У такому місці ти відчуваєш, що справді живеш. Учені довго намагалися розгадати секрет витривалості монархів. Виявляється, за день вони можуть долати по 130 кілометрів. Мігрують поетапно, тож на місця сплячки долітає п'яте покоління комах. І так з року в рік. Чому облюбували саме ці ліси і як знаходять дорогу, точно невідомо.
У світі таких місць лише два. Ще одне в Каліфорнії. Та через глобальне потепління міграційні шляхи і місця зимівлі метеликів потроху змінюються. Та й самих монархів дедалі менше. А з ними поменше й магії у ще одному куточку нашої дивовижної планети. Ольга Жидецька, новини, телеканал Інтер. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Вдалого вам понеділка. До зустрічі завтра на Інтері.